Їдемо сьогодні в музей шоколаду Лінд. І зараз каву п'ємо. Гіпфелі. Шоколад. 20 минут вернусь, ладно. 10 минут. Там. От, і на десерт у нас буде шоколад швейцарський. Такі справи. Кавуська. Я зараз монтую відео і зрозуміла, що я не можу знайти шматочка відео. Здається, воно не записалося, тому прийшла до вас так. Отже, історія, як ми потрапили на цю фабрику. Ми їхали ми 1,5 години. Приїхали. Заздалегідь ми не купляли квиток, тому що ми думали, що його можна буде купити там. Його можна було купити там. Але з'ясувалося, що у них ліміт на людей в проміжок години. Тобто на 1 годину, там, наприклад, 40 людей може бути. Ми приїхали і всі квитки були продані. Ми дуже сильно засумували, тому що ми їхали дуже довго, ми дуже сильно хотіли туди попасти. От. Ми вже думали, ну окей, ладно, все, на цьому і закінчилося. Ми вийшли на двір, а там були ялинки і пеньки якісь. Підійшли ми до однієї ялинки, там був пеньок і лежало 2 квитки. Я одразу, не подумавши взагалі нічого, взяла ці 2 квитки і кажу: Рафі, дивися, як вони виглядають. Ось так вони виглядають, офлайн-квитки. Дуже гарні. І він взяв їх, почитав і каже: ти знаєш, що це дійсні квитки? Я така, в якому сенсі? Ну, це на сьогоднішню дату, але на 13:30. А ми були там уже о 12:00. Я кажу: окей, можливо, хтось просто сидів, поклав і забув. Ну, тобто їх отак от поклав якось, сидів, а потім відійшов. Ми стояли коло того пенька десь 15 хвилин, чекаючи на людей, які могли б забути, можливо, ці квитки. І розмірковували над тим, чи можна нам взяти їх. Коротше, ніхто не прийшов, ми не бачили ніяких людей, які шукали хоч щось. Ми взяли ці квитки, звичайно, на душі скребли кішки. Ми, звичайно, думали: Боже, нас посадять за це, ми вкрали чиїсь квитки. Вони, мабуть, підуть і зараз скажуть: подивіться по камерам, хто забрав ці квитки. І все таке. Ми вже надумали собі такого, що, мені здається, краще було б просто не брати ті квитки. Але ми їх все-таки взяли. Дочекалися 13:30, прийшли. Думаємо, ну все. А якщо вони не дійсні, що ми будемо казати? Думаю, окей, якщо вони не спрацюють, ми скажемо, що нам просто хтось їх продав на вулиці, бо не було часу чекати, вони не хотіли чекати так довго. І ми купили, а вони оказалися недійсні. Але, в принципі, вони мають бути дійсними, тому що всі квитки, вони на определений час. Тому проблем не мало було. Ну, в общем, ми зайшли, все так гарно, все так красиво, пішли, поклали свої речі в сховище, поклали свої пальто, пішли. І тут момент, коли треба сканувати тікет. І руки трясуться, ноги трясуться, все трясеться. Я пробиваю, проходжу, Рафі пробиває, проходить, і ми нарешті вже вздихаємо, вже на нас все хорошо. Ми настільки раді були, Боже, нам таке щастя привалило. 1 квиток 17 франків коштує. Тобто це, в принципі, недорого, але я дуже рада, що нам попалися вони просто так. Мені просто здається, що хтось їх купив,
а потім подумали, що це дуже довго чекати. Ну, якщо ми їх знайшли в 12:00, а ми приїхали, пішли на касу, і на касі нам сказали, що є останні 2 квитки на 2 години, ну, тобто на 2 години дня. Ми відмовилися і зрозуміло, що їх уже купили. Тобто, скоріш за все, ці квитки були ще зарані куплені. Ці люди вже чекали. І, мабуть, вони просто поклали на пеньок, пішли і подумали, що якщо хтось знайде, тоді і заберуть. Я не знаю взагалі. Але це було просто така удача. Це було класно, ви знаєте, таке знайти. Такі справи. Така у нас була історія. Du machst das, oder? Klar, klar. Nicht machbar. І знову ми тут з вами. Зацініть мою прическу сьогодні. Сподіваюся, вам видно. Я така романтична. Ось цю жолудєву гірлянду я її залишу. Чому? Тому що жолудь можна використати також і для вінтер прикрас. Правильно? Я думаю, да. Чому ні? Тому я її не відкладаю. У мене зазвичай всі мої декорації лежали в пакеті, але зараз у мене з'явилася непотрібна коробка, і я буду складати всі декорації в цю коробку, бо вона якраз велика, і це good. Викидаю.
Ну і все. Подивимося, як ми прикрасимо в цей раз. Треба буде гілля купити і розкласти, як в минулому році, так? У нас ще є лускунчик, у нас ще є дуже багато чого. Треба буде, я принесу і покажу. Да. Я думаю, що декорації, новорічні декорації я залишу на трошечки потім, тому що зараз я, можу сказати, не в настрої наряджати. Але я рада, що ми хоча б прибрали з вами осінні декорації. От, і да, це такі справи. Завтра, до речі, ми з Рафі поїдемо в великий торговий центр. Походимо там, в Цюріху, найбільший. От, і подивимося, можливо, там щось також купимо все-таки. Якісь прикраси. Можливо, ні. Побачимо. Але сьогодні вже нічого. Я згадала, що я ще хотіла вам показати. Я хотіла вам показати свої цьогорічні адвент-календарі. Перший календар. Це з Lush. Я замовила. Купила собі такий гарний, як подаруночок. Я купила в цей раз бомбочки з Lush адвент-календарі. Тут їх 8 штук. 8 штук. І я думаю, трошечки пізніше ми його розкриємо, я вам його покажу. Там були різні набори, тобто всередині і були великі дуже, і були маленькі. Я взяла собі, мені здається, середній, і я взяла тільки з бомбами, тому що мені з Lush подобаються більше тільки бомби, аніж інші якісь продукти. Хоча от останній раз я брала собі лосьйон і гель для душу з Lush, то мені дуже сподобався він. Рафаелло. От. Але я вирішила, що хочу тільки бомби. І також купила в цьому році ось такий адвент-календар. Мені в минулому році дуже сильно його хотілося, а в цьому році я на нього накопила і купила. І також ми розкриємо його трошечки пізніше. А Рафі собі купив кіндер. У нього все просто. Йому більше нічого не потрібно. Шоколадка і все, і на тому все. Тому розкриємо ми їх трошечки пізніше. Але хоча сьогодні 1 декабря, попізже.
Це був наш перший раз, коли ми поїхали в Ікею. До цього я про неї тільки чула або бачила відео інших блогерів. У нас не було ніякого конкретного плану, щоб щось купувати, тому ми просто поїхали подивитися ідеї дизайнів і, можливо, щось маленьке придбати. Тобто, в принципі, плану у нас не було. Мені сподобалося, що перші 2 чи 3 зали – це були повністю інсталяції кімнат, квартир, спалень, ванних кімнат, душових. А після цього ви опиняєтесь в залах, де ви можете купувати ті предмети чи меблі, які вам сподобалися. Я знаходжу це дуже зручним. Ну і, звичайно, ми все поклацали, все відкрили і закрили, полежали, посиділи, зголодніли і пішли куштувати знамениті фрикадельки з пюрешкою. Nicht machen, da. Raffia. Gibst du mir auch? Бодяк так. Oh, das schmeckt wie Glas. А, das Dänemark. Dänemark. Wirklich? Ja, dann Ми вже закінчили в Ікеї і їдемо в великий ТЦ. Походимо там, подивимося, що, як, де. І, можливо, ввечері підемо в кіно. Ми зараз будемо себе будувати, шукати прически, зачіски і обличчя. Едвард і Белла. Was kostet 230?
красиве. Ми вже закінчили роздивлятися торговий центр. Ми майже нічого не купили, нанюхалися дуже багато ароматних свічок, парфумів, що тепер тільки, я не знаю, свіже повітря і все. Руки досі пахнуть всіми тими ароматами. От. Все прикрашене до Нового року. Ну, звичайно, це логічно. Дуже багато новорічних декорацій, прикрас, і всі вони дуже дорогі. І я подумала, що, скоріш за все, можна було б все це купити вже десь в кінці грудня, початок січня, тому що тоді вони все по акції будуть роздавати, і можна піти і купити собі за безцінок якісь речі. Ну так, тому що зараз все дуже дорого. Наприклад, я собі хотіла на стіл купити такі серветки гарні, але одна серветка коштує 7 франків. Одна. А їх треба хоча б 4, якщо не 6. Тому це дуже багато. От. Тому так. І зараз ми їдемо вже додому або в кіно, не знаю. Чи ми одразу в кіно, чи спочатку додому, а потім в кіно. То такі справи. Салюточка. Ми приїхали додому і зараз покажу, що ми купили в Ікеї. Так. Купила мірний стакан, тому що мої пластикові вже виглядають дуже погано. Також для чаю купила другу, у мене є одна, а коли ми хочемо зробити на двох чай, не виходить. Купила ось такі на подушки, дуже гарні на подушники. Як це називається? Українська. І що українська? Ні, я не знаю, як. Я не пам'ятаю, як це називається. На подушник. Ось такий він. Давайте ми розкриємо один. Ось так от виглядає. Мені подобається. Коштувало 7-8 франків. Знайшли ось такі шпажки для шашликів. Да, вони маленькі, але ми і не робимо великі шашлики. Ми, в принципі, їх не робили, тому це будуть наші перші шашлики. Такі шпажки. Купила крем для хатинки, для імбірної хатинки, тому що в мене є ще з минулого року, і я вирішила, що її треба також використати, а клею вже нема. Рафі взяв ось таку маленьку свічку з зеленими яблуками. Також купила я собі ще свічки. Ось така яблучко. Пахне дуже класно, яблуком з цімт, сінамон, кориця з корицею. І ось такий куглик. Це також свічка. І пахне такими приправами. Воно більше пахне як імбирний пряник, я б так сказала, так. Ось такі. Вони коштували, до речі, недорого. Це 3 франки, і ця, я думаю, приблизно так само 3 франки. Ну і як побувати в Ікеї і не купити собі друга? Тепер у мене ця акула також є. Така вона класна. Там насправді дуже багато різних тварин. Я хотіла всі купити. Дійсно, я хотіла всі купити. Але купила... Ой, друзі так не роблять. Але хотіла саме акулу, як у всіх.
Ну, можливо, колись я зберу весь зоопарк і в мене будуть усі тварини з Ікеї. Представте, як буде класно. Така, типу, колекція з Ікеї. Так що, да. Я купила маленьку, там, до речі, була ще й гігантська, але мені маленького теж хватить. Я, до речі, забула показати вам нормально Лего, наші Лего-фігурки. Там можна було за 8,90 зібрати 3 фігурки. Так як нас двоє, ми зібрали 3 фігурки. І отже, це у нас Рафалиський. Ось такий він Едвард Каллен. Він у нас роботник. Так як там не було нічого такого з трактором, він взяв собі ету пилку. Ось це я. Не знаю чому, але в мене перука постійно падає. Ось це я. Белла Свон. З ігрушечний. Я думаю, схоже, знаєте, у мене так часто теж волосся лягає. Тому ось це ми з Рафі. А ось цього мене ми зібрали просто. Я сказала Рафі, що давай я візьму голову, ти перуку. І ми просто взяли отак от, пошуршали, і от що попалося, з того і зліпили цього мене. Ось такий він у нас. Він мені не подобається. Я одразу хочу сказати, він мені не подобається, але що цікаво, що ми постійно брали все однакове. Ну, тобто, подивіться, у нього форма однакова, єдине, що шапочка йому не підходить, але ось ця чепуха теж ми обирали вдвох. І Рафі витягнув таку меч, а я витягнула ось цю штуку. Ну, ми вибрали, що ось цю штуку він візьме з собою. Тому ось такі у нас ми і лівий чел.